Інспекторка Наталія Барчук розповіла місцевій жительці Кристині про заборону самовільно спалювати рослинність та дала відповідну пам'ятку. Кристина каже, вважає такі рейди важливими. З собакою гуляю по утрам. Сама не палю костри. Бачу, коли відпочивають і розпалюють багаття, ну це не дуже добре. Миколаєвець Вадим каже, був свідком того, як багаття розпалене відпочивальниками спричиняло пожежі. Частенько бачив. Колись відпочивав, бачив, що на полігоні произошла пожежа. Ну, зайнялося багаття, весь ліс. Пожежі внаслідок розведення багать частіше всього трапляються в спекотну погоду з вітром, розповідає інспекторка Державної екологічної інспекції Південно-Західного округу Наталія Барчук. Вони руйнують екосистему та спричиняють викиди в атмосферу важких металів. Викликають алергії, викликають отруєння, викликають захворювання дихальних шляхів, що може призвести до дуже важких наслідків. По правилам благоустрою та санітарного утримання міста Миколаєво, на зонах благоустрою, на міських лісах, на прибережних територіях, там, в парках, скверах, неможливо розпалювати багаття. Адже це, каже, порушення законів України про рослинний світ та про благоустрій. Накладаємо адміністративні протоколи на таких порушників за статтею 77.1 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Штраф за таке порушення від 3060 гривень до 6120 гривень. Це при першому порушенні. При повторному випадку від 6120 гривень і до 12240 гривень. Каже, тільки за минулі вихідні склали 6 адмінпротоколів. Іноді порушники не погоджуються співпрацювати з інспекторами. Ми викликаємо працівників патрульної поліції, і патрульна поліція вже нам допомагає в качестві якогось посередника і встановлює особистості цих людей і забезпечує нам вже таку от якусь безпеку для прискладання протоколу на цих порушників. Під час рейду порушень виявлено не було, каже Наталія Барчук. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаїв.